7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено минулої доби на Донбасі. За даними штабу операції Об'єднаних сил, на 18-ту годину російські окупанти 8 разів атакували позиції українських бійців, зокрема, із забороненого мінськими угодами озброєння. Били також із гранатометів, кулеметів, БМП та стрілецької зброї. Під атаки ворога потрапили захисники Новозванівки, Новоолександрівки, Золотого, Кримського, Новолуганського, Попасної, Гнутового та Водяного. Щоб відбити ворожі атаки, наші бійці змушені відкривати вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою. Обов'язково парою. Поодиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх. Отвори, чим поменше робимо, ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує й іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там переходники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається. Тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з переходниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприйомні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати, спрашувати щось, відповідати їм. Нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інакієва. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Рятувальники почали перевіряти виборчі дільниці. Надзвичайники оглядають стан приміщень, будівель, які планують використовувати під час президентських виборів. Минулого тижня такі відпрацювання відбулися на Кіровоградщині, Житомирщині та в кількох районах Черкащини. Паралельно тривають тактико-спеціальні навчання. Нагадаю, за порядком у день виборів стежитимуть понад 60 тисяч правоохоронців. У столиці оголосили штормове попередження. За даними синоптиків, у Києві очікують поривів вітру до 20 метрів за секунду. В Укргідромецентрі повідомляють, така ж ситуація і в решті областей. На високогір'ї Карпат теж прогнозують сильний вітер до 25 метрів за секунду. І хоча на календарі весна, метеорологи попереджають, цього тижня ще будуть морози. Щоправда, лише вночі. У Кропивницькому 8-місячний малюк Кирило Сорокін потребує нашої з вами допомоги. У хлопчика рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. Малюк уже 3 місяці в реанімації дитячої обласної лікарні. Щоб родина змогла забрати Кирила додому, потрібен апарат для дихання. Придбати його самотужки, а це майже 400 тисяч гривень, родина не в змозі. Тож батьки просять про допомогу. Це Кирило Сорокін, ще до хвороби. Очікуваний первісток родини Галини та Дмитра. До Кропивницького вони переїхали з Красногорівки, що на Донеччині, аби подалі від війни ростити сина. Це наш хлопчик Кирил. Зараз, на жаль, ви можете побачити його у такому стані, з купою трубочок. А це наш хлопчик до хвороби. Це до того, як він потрапив у відділення реанімації. У 2 місяці у хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Через посилення хвороби 3 місяці тому у Кирила зупинилось дихання. Відтоді він у реанімації. Він знаходиться з 20.11 в нашому відділенні з діагнозом аміотрофія Вернігера-Гофмана. Це важка форма захворювання, аміотрофія. Захворювання, на жаль, прогресує. Дитина знаходиться майже 3 місяці на штучній вентиляції легень, підтримується, тому що самостійно себе забезпечити не може.
побачити Кирила батьки можуть лише кілька хвилин на добу. Щоб забрати сина та доглядати за ним удома, родині потрібно придбати апарат для дихання. Ми збираємо на апарат для підтримки дихання для нього, тому що дітки з таким захворюванням, вони не можуть дихати, на жаль, самостійно. Сума до збору – 393 тисячі. На даний час нам вдалося зусиллями, підтримкою наших підписчиків, всіх цих зібрати, ну, трохи більше 100 тисяч. В домашній обстановці буде дитина почуватися себе краще, ніж в реанімації без батьків. І він буде допомагати йому дихати. Родина просить усіх небайдужих допомогти у біді. І мріє, що завдяки їх дихальному апарату вони виграють час, коли в Україні таки зареєструють ліки від СМА. Їх 2 роки тому винайшли в США. Ця терапія просто творить дива. Завдяки їй діти повертаються до повноцінного життя. Петицію про реєстрацію спінрази в Україні сім'ї дітей, хворих на СМА, створили на сайті президента. За короткий термін вона набрала необхідну підтримку – понад 25 тисяч голосів. І зараз Ганна разом з іншими СМА-родинами мріє, що їх таки почують. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Кирилові може кожен. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». У Конгресі США взялися розслідувати можливе зловживання владою та перешкоджання правосуддю з боку президента Дональда Трампа. Про це заявив голова комітету із питань юстиції Палати представників демократ Джеральд Надлер в ефірі телеканалу ABC. За його словами, щоб отримати необхідну доказову базу, сьогодні парламентарі спрямують понад 60 запитів співробітникам адміністрації Трампа, членам його родини і бізнес-партнерам. При цьому політик зауважив, поки що рано казати про те, чи загрожує голові Білого дому процедура імпічменту. Парламентські вибори в Естонії виграла опозиція. Праволіберальна партія реформ. Про це свідчать дані Державної виборчої комісії країни. Політична сила отримала 34 мандати у парламенті, збільшивши свою присутність на 4 людини. Це її найкращий результат. Керівна центристська партія отримує на 1 мандат менше, ніж раніше. Послабила свої позиції і інша політсила з коаліції «Вітчизна». Водночас до парламенту пройшли ще 2 партії – опозиційна консервативна, народна і соціал-демократична. Американським штатом Алабама пронеслися 2 потужні торнадо. Стихія забрала життя щонайменше 22 людей. Та у поліції кажуть, кількість загиблих може зрости, адже багатьох вважають зниклими безвісти. Містечко Борегар постраждало найбільше. Там буревій позносив дахи будинків, дерева та лінії електромереж. Сусідню з Алабамою Джорджію знеструмило. У штаті без світла залишилися десятки тисяч людей. А Австралія у полоні лісових пожеж. У національному парку Боніїл на сході штату Вікторія удари блискавиці призвели до численних займань, що злилися у полум'яний вихор. Вогонь охопив 2,5 тисячі гектарів і знищив кілька житлових будинків. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Це літо стало найспекотнішим за всю історію метеоспостережень на зеленому континенті. Не відступає рекордна жарінь і тепер, коли в Австралії вже осінь. Девід Бекхем відкрив пам'ятник самому собі. Скульптуру футболіста презентували перед стадіоном клубу «Гелексі» в Лос-Анджелесі. Там клуб відзначив важливу роль англійця у своїй історії. Легендарний півзахисник 5 років виступав за «Гелексі» до 2012-го. І допоміг команді двічі набрати найбільше очок у регулярному чемпіонаті. А також двічі вивів гравців з Лос-Анджелеса у тріумфатори найвищого футбольного дивізіону. Щорічна апельсинова битва відбулася в італійському місті Івреа. Десятки людей в середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12 століття розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її і символізують апельсини. Щороку люди доправляють їх 500 тисяч тонн. На дійство приїздять подивитися юрми туристів. Щороку людей дедалі більше, і ми будемо битися до кінця. Спробуємо залучати нових людей, які цінують і захоплюються такими історичними традиціями. На цю годину все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.